Доброго здоров'я, шановні подоляни. Близько 50 тисяч осіб щороку в Україні страждають на важку хворобу, яка називається інфаркт міокарда. Третина пацієнтів з цим захворюванням, на жаль, гине. І для того, щоб змінити ситуацію, з цього року уряд України прийняв декілька рішень. Перше з них таке – це 500 мільйонів гривень на забезпечення лікарськими засобами і близько 150 мільйонів гривень на вдосконалення кардіохірургії. Яка ж ситуація в нас в області? Що буде з кардіохірургічною службою? Ми попросили розповісти нам головного спеціаліста з кардіохірургії Департаменту охорони здоров'я, головного лікаря кардіодиспансеру Андрія Івановича Кланца. Доброго вам здоров'я, Андрій Іванович. Доброго здоров'я. Андрій Іванович, статистика України от така, вона нерадісна. Яка в області ситуація з інфарктами міокарда? Доброго дня ще раз, шановні телеглядачі. Дійсно, дуже актуальна тема. Вона, мабуть, що в медицині, якщо не найактуальніше, то перше-друге місце ділить ще з кількома серйозними захворюваннями. Справа в тому, що захворюваність на інфаркт, вона дійсно одна з таких визначальних, тому що це швидко уносить життя саме працездатного населення. І в області щорічно реєструється трохи більше тисячі інфарктів і передінфарктних станів близько 4 тисяч. Тобто ці пацієнти, які так чи інакше протягом наступних років теж стануть пацієнтами, які перенесуть інфаркт, навіть якщо вони прийдуть і якесь певне інтенсивне лікування в межах там районної лікарні чи в межах лікувальних закладів терапевтичних. Саме тому інфаркт міокарду вимагає досить суттєвих і рішучих дій і з боку пацієнта, і з боку медичної спільноти. Андрій Іванович, от коротко, що таке інфаркт міокарда? Да. Що таке інфаркт, щоб знали глядачі? Інфаркт міокарда, наче то у всіх на слуху, але насправді різні люди по-різному його характеризують. Насправді інфаркт – це змертвіння частини серцевого м'язу безповоротне. На жаль, воно відбувається досить швидко, прогресує хвилинами, немає відліку на години, це хвилинами прогресує. І тому, чим швидше пацієнт звернеться за медичною допомогою, тим менше серцевого м'язу у нього загине під час інфаркту, і тим менша буде серцева недостатність у ранньому постінфарктному і пізньому постінфарктному періоді. Тому від швидкості наших дій залежить результат лікування. Які симптоми цього захворювання? От що має знати людина? Зазвичай у більшості пацієнтів це інтенсивний, стискаючий біль в ділянці серця або посередині грудної клітки, який може віддавати найчастіше в ліву руку, або в обидві руки, або в лопатки, або в надпліччя, або інколи навіть у щелепу, а інколи це навіть інтенсивний біль в верхній половині живота, який супроводжується страхом смерті, який супроводжується задишкою, який супроводжується різким спітнінням і дуже вираженою загальною слабкістю. І якщо це пацієнт, який раніше мав захворювання серця, то він знає, що він може прийняти нітрогліцерин. Якщо цей нітрогліцерин йому не допомагає, один-два рази означає, що у нього вже ситуація йде до інфаркту. Протягом якого часу має подіяти нітрогліцерин? 5 хвилин. 5 хвилин. Тобто, да. Але пацієнт, який не хворів на захворювання серця, він не має втрачати час на роздуми, на пошуки нітрогліцерину. Його задача при наявності таких виражених симптомів обов'язково в першу чергу набрати 103. Андрій, ми попросимо журналістів показати сюжет і прокоментуємо його. Покажіть, будь ласка, нам сюжет. Про таку хворобу, як інфаркт, я знаю, що це захворювання серця. Мабуть, коли звужуються судини. Дуже небезпечна хвороба, яка може визвати смерть, якщо не надати допомогу тимчасово. Звичайно, і дуже поширена. Зараз на першому місці займають нас якраз серцево-судинні смерті від таких хвороб, інфаркт, інсульт. І дуже небезпечна іменно інфаркт тим, що вона визиває швидку смерть. Якщо інсульт ще може бути так-сяк, то інфаркт дуже часто приводить до смерті, і це, звичайно, дуже страшна хвороба. У мене папа помер від інфаркту.
Вот. Что? Тяжело, плохо лечится. Дорогие лекарства. Нет лекарств хороших. У мене чоловік від інфаркту помер, то мені відомо. Які симптоми цієї хвороби? Симптоми за грудінна боль. Ну, навіть може бути пітливість, навіть потеря сознання. Тахікардія. Тахікардія, повишений тиск. Но коли інфаркт наступає, то тиск може впадати. Хто з нас в групі найбільшого ризику? Ну, в групі найбільшого ризику завжди люди, які в стресах, які переживають. Потім люди, звичайно, які зловживають алкогольними напоями, це теж група ризику, ці люди входять. Ну, і саме основне, все-таки мені кажеться, що тут життя наше зараз дуже важке, і суспільство людей приводить до стресів. І от людина переживає, за що купити кусок хліба, день, два, три, чотири, і це, звичайно, може привести до інфаркту. В групі ризику люди, котрі п'ють, вживають алкоголь, що курять, ведуть малорухливий спосіб життя, неправильно харчуються, вживають багато жирної їжі. Що робити, аби не захворіти, не мати тої проблеми? Я не знаю, що робити. Кому що суждено, то й своє получить. Звичайно, позитивною людиною треба бути, це перше. Зауважити і бачити всю красоту кром себе, це друге. Ну і, звичайно, робити добро людям, це третє. Тоді воно віддається, і людина, звичайно, як правило, тоді люди здорові. От. Ну і забезпечити себе, вміти коштами, щоб хватало на хліб, на сіль, і не призводило таке важке життя до стресів. Я не знаю, що треба робити. Я знаю, що не треба об'їдатися, опиватися, не треба жирного їсти, острого не треба їсти. От. Ну, в міру, звичайно, а то так вже нічого не будеш їсти. От. Но я вам скажу, я вважаю, від генетики це дуже залежить. Звичайно, якщо не будеш сам собі вред наносити. І режим, треба харчування, і треба посильну там якусь гімнастику робити, ходити, не переїдати, не перевтомлюватись. Якщо забули повишений тиск, треба теж від тиску приймати лікарства, звертатись до врача, до лікаря. Горіхи, курага – дуже корисно. Нежирні сорти м'яса, овочі, фрукти. Правильний образ житті – це перше. І екологія наша. Но що перше, що друге – трудно сказати. Екологія і правильний образ житті, або наоборот. Ми вже на той фактор не можемо вплинути екологію. Да. Ну, значить, правильний образ житті. Ну, питание, курение, выпивание. Но, мне кажется, это даже не самое важное. Стрессы. Чего не можно робити? Важко на даче працювати. Я там, як піду, загружуся, то потім я відчуваю. Нервувати не можна. Ну що, жирного їсти не можна. Сметани жирної, м'яса свинячого. Треба дієту трошки дотримуватися і займатися фізкультурою. Вести здоровий спосіб життя. А любов і секс, якщо це молода людина? Дуже добре. Молодим людям що робити, аби в них серце ніколи не боліло? Ну, насамперед, не хвилюватись по пустяках. От. Не пити, не курити, займатися спортом. І провірятися частіше. Регулярно ходити до лікаря. Треба правильно харчуватися, по-друге, не нервувати зовсім, старатися вести здоровий образ життя. І, якщо, допустимо, погане самопочуття, обращатися до кардіолога. Андрій Іванович, от на вашу думку, як подоляни знають інфаркт? Ну, достатньо, щоб прийняти рішення? В цілому розуміння достатньо для того, щоб якось за собою слідкувати. Але, звичайно, основні фактори ризику все ж таки не екологія і не все про те, що вони сказали на рахунок здорового способу життя. Не всі розуміють, що це мається на увазі. Але, звичайно, фізична активність – перше місце.
має бути, звичайно, відмова від паління. Звичайно, основне – це контроль за артеріальною гіпертензією. Ми знаємо, що кожна третя доросла людина на планеті, в Україні, має артеріальну гіпертензію, тому мусимо, дорослі люди мусять контролювати свій артеріальний тиск. Це ті фактори ризику, на які ми можемо вплинути. Тому що, звичайно, на генетику, екологію ми вплинути не можемо. А на ось це можемо, ну, на соціальний уклад ми не можемо вплинути. І це все-таки суттєво знизить ризик. Це катастрофічно знижує захворюваність і смертність. Оці всі фактори, про які сказав. В свій час в Сполучених Штатах Америки кампанія проти паління вдалося зменшити захворюваність на інфаркт майже вдвічі. Тому якби це дуже принципове питання. Якщо люди припиняють палити, більше рухається. Ви ж пам'ятаєте всі ці передачі з фітнесом і так далі в Сполучених Штатах Америки, то вони призвели до того, що люди стали активніше рухатись, менше ожиріння, більше контролю за своїм здоров'ям. І, відповідно, звичайно, це має велике значення. Андрій Іванович, повернемося ми до розмови, яку почали. Якщо людина от має симптоми, відчуває симптоми інфаркту, яка тактика подальша? От є ці болі, що зробити? Що зробити, щоб вчасно отримати медичну допомогу? Крок абсолютно простий, він не як 2×2=4, це потрібно взяти телефон в руки, перезвонити 103 і викликати швидку допомогу, чітко сказати: мене болить в ділянці серця. Диспетчеру. Диспетчеру. І все. Тоді швидка приймає цей виклик як найбільш терміновий. Можливо, задасть ще кілька навідних запитань, тому що це потрібно для фіксації випадку, але вона приймає це як червоний дзвінок і зразу відправляє найшвидшу найближчу бригаду. В межах міста це може бути і 5, і 10 хвилин. Це те, що дозволить врятувати або життя як максимальний результат, або зменшити розмір інфаркту при швидкому доставленні до лікарні. Як ви вважаєте, ці знання мають мати члени родини теж? Людина сама з вашого досвіду може приймати таке рішення, чи все-таки вагається? Спонукати члени родини? З нашого досвіду кожна друга людина починає шукати певні можливості зменшити цей больовий синдром. Чай, і не їхати, заспокоєння, прогулка по навколо хати, там, ну, різні такі моменти, які люди випробовують. Ті, хто знають, що є якісь медикаменти вдома, вони їх використовують будь-що на свій розсуд. Насправді ніяких медикаментів, ніяких зволікань з дзвінком. А далі вже, якщо є нітроліцерин, є валідол, є чай, ну, будь ласка, якщо ви вважаєте, що це може спинити больовий синдром, ви можете це застосувати. І якщо є люди, які вже хворіли в сім'ї, вони знають, як з цим боротися, можете застосувати. Але без дзвінка не починати ніякі справи. А спеціалізована бригада прийме рішення? Можливо, це буде не спеціалізована бригада, можливо, це буде проста бригада. Насправді, це не дуже велике має значення. Найбільше значення має швидкість доїзду швидкої до пацієнта. Якщо це буде кілька хвилин, 10-15 хвилин, це оптимально для того, щоб бригада приїхала, записала кардіограму. Це найпростіший крок. Діагноз встановлюється практично за одну хвилину. І якщо це інфаркт, будь-яка бригада транспортує пацієнта в лікарню, і це буде дуже швидко. Якщо ситуація буде складна, або вона не зовсім певна, не зовсім діагностично значима, тоді будуть якісь сумніви, будуть лікарі далі робити пошук. Андрій Іванович, от я думаю, це подолянам все зрозуміло. В місті Хмельницькому пацієнт доставляється в спеціалізоване відділення. Новушицький район, Білогірський, Славутський, там, от віддалені території. На сьогоднішній день функціонує попередня система надання допомоги. Швидка допомога доставляє пацієнта у найближчу лікарню, до якої вона має людина територіально приписана. Ну, наприклад, будь-який район має районну лікарню, швидка допомога мусить туди доставити людину. З реформуванням, створенням госпітальних округів пацієнта будуть доставляти скоріше за все, але це буде прописано в протоколі для швидкої, в лікарню інтенсивного лікування, де буде найбільша концентрація лікарів і обладнання. І там будуть спеціалісти, які будуть спеціалісти, які приймуть пацієнта, визначаться із діагнозом, проведуть ініціальне лікування, якщо швидка допомога з певних причин не надала
всього комплексу необхідного ініціального лікування, а тоді цей пацієнт з гострим інфарктом буде транспортований в центр кардіології і кардіохірургії в область, тобто до нас. І далі ми вже проведемо всі необхідні сучасні маніпуляції і лікування, і вони будуть проведені безкоштовно для того, щоб людина якомога швидше в перші години отримувала сучасне лікування. На даний час це проводиться поки що тільки на базі обласної лікарні? На базі обласної лікарні проводяться саме втручання на судинах, сучасні, так. Це називається коронарографія і стентування, так зване реперфузійне лікування. Тому що в інших клініках кардіодиспансер або міська лікарня, або клініки за межами міста Хмельницького районної лікарні теж проводиться реперфузійне лікування, проте медикаментозне. Проводиться тромболітична терапія, вводиться препарат, який розчиняє тромб. Але в кожного другого пацієнта цього абсолютно недостатньо, тому всіх пацієнтів, кому така терапія проведена, їх одразу ж швидко доставляють в обласну лікарню, в відділення серцевої хірургії, де проводиться це необхідне сучасне лікування, це коронарографія, тобто встановлюється джерело тромбоутворення в судинах серця, встановлюється причина інфаркту, видаляється цей тромб з судин серця і на те місце встановлюється спеціальний металічний ендопротез, він називається стент, і цей стент утримує цю зону від повторного тромбування, а крім того призначаються сучасні препарати, схема лікування, і пацієнт уже через кілька днів переводиться на реабілітаційне лікування або в центральний заклад, в кардіодиспансер, чи в міську лікарню, якщо це хмельничани, або вже в районну лікарню, якщо пацієнт стабільний. По місцю проживання. Так. По місцю проживання. Андрій Іванович, кількість людей, які мають негативні наслідки від таких втручань, у нас смертність в цілому ж нижча, ніж в Україні, наскільки я знаю. Завдяки активному впровадженню цієї технології лікування смертність, летальність зменшується. Завдяки впровадженню, тому що вона, ну, якщо летальність оцінювати від різних методів, при різних застосуваннях різних технологій лікування, то, наприклад, якщо людина буде лікуватися лише медикаментами, ця летальність може сягати 25%, тобто кожний четвертий при великому інфаркті, на жаль, помирає. Якщо застосовувати сучасні технології, ця летальність зменшується до 5%. І вона такою є на базі, там, де проводиться коронарографія стентування в обласній лікарні, це 5,2, 4,8, щороку приблизно близько 5% ця летальність. Це прекрасно, тому що це не тільки летальність має значення, хоча це має дуже велике значення, безумовно, треба рятувати всіх людей, але, крім того, це й менша інвалідизація. Ці пацієнти стають більш адаптованими до фізичних навантажень. Так, зберігають працездатність. Так, у них менша серцева недостатність в подальшому, і вони, ну, стають кращими. Ще один сюжет подивимося. Покажіть, будь ласка. Що ви робили до приїзду швидкої? Я дала йому обезболюще, так як я медсестра, то анаглін зробила з імідролом внутрімишечно і визвала швидку. Гліцерин під язик. От перша допомога, коли за грудинний тиск, біль за грудин. Треба нітрогліцерин, нітросорбіт дати під язик. Звертатися до лікарів насамперед. Чим ще можна? Ну, не травами лічитись. Найперше викликала швидку допомогу. Тому що якби я рахую, що при інфаркті, ну, в принципі, при сердечних хворобах потрібно надавати кваліфіковану допомогу, тобто медик. Я так думаю, що перш за все важливо надати першу допомогу. Правильно. І чим швидше медично. Чим швидше. Больного треба покласти, дати щось заспокійливе, даже можна, бо тоді дуже почуття страху. І тривога. Страх, тривога, так. Да. Ну і біль треба знімати. Пече в грудях, починає боліти голова, здорово. І от я знаю, що вже приступ стенокардії, може бути інфаркт. Треба зразу вживати, наприклад, я беру карвамент, а потім після карвамента валідол, і мені стає краще. К
Крім того, лікуюся кожен півроку в кардіологічному центрі. Я не знаю, є випадки, коли людину взагалі не можна зачіпати, потрібно викликати швидку допомогу і чекати, поки їй нададуть професійну допомогу. А в іншому випадку, коли бачиш, що людина ще не втратила свідомість, то ну, можливо дати води її попити, якщо є під рукою. Я думаю, що підняти голову вище. Я так думаю. Можливо, неправильно. Що б ви зробили, якби, не дай Бог, з кимось трапилася от така ситуація? Ну, я би допоміг людині, купив би лікарства і таблетки. Люди начинают делать искусственное дыхание, а при инфаркте как раз-таки искусственное дыхание нельзя делать, нельзя. И поэтому, честно говоря, я вот не знаю. И вообще-то, ну мы же не знаем, как определить, инфаркт или не инфаркт, или просто якийсь там собі серцевий напад. Тобто якихось специфічних ознак, таких симптомів немає? Ну, получаю, во всяком случае, я не знаю. Да. Просто потерял сознание, болит сердце, там, не знаю. Есть какие-то конкретные, что вот плохо, потому что вот потерял сознание, что инфаркт. Вот. Тогда же, если инфаркт, ведь может и без потери сознания, и сильная боль, то тоже ж не определишь, почему сильная боль. То ли инфаркт, то ли просто сильная боль. Как діяти в такой ситуации? Что найкраще зробити? Що найкраще? Розстегнути свіжий воздух і визвати скорую. До речі, останній інтерв'юєр, по-моєму, дав найкращу пораду. Визвати якомога швидше швидку допомогу, де буде професійно надана ця допомога. Андрій Андрійович, які засоби профілактики інфаркту можуть бути? Крім тих, про які ми говорили, що здоровий спосіб життя, паління, от щодо такої оперативної профілактики, вона існує чи ні? Насправді дієвою профілактикою є це вплив на фактори ризику, те, про що ми говорили. Тобто основне – це профілактика, це вплив на фактор ризику. Тиск, паління, відмова, ожиріння, рух регулярний. А хворих стенокардією? Вони обов'язково, якщо в них документована стенокардія, повинні приймати певні класи профілактичних препаратів. Лікар їм це призначає. Це обов'язково препарати для розрідження крові, аналоги аспірину або його сучасні похідні, і обов'язково препарати, які впливають на ліпідний обмін, це на обмін жирів і на зменшення рівня токсичних фракцій холестерину. Такі препарати є. Лікар, який фаховий кардіолог, він знає, як їх підібрати, як їх відрегулювати по аналізах. Власне, це те, що на сьогоднішній день найефективніша профілактика. Ну і корекція тиску – це препарати, які на нього впливають. І їх треба приймати постійно, без, не курсами, а постійно, без перерв. І лікар має це контролювати, сімейний лікар – це найкраще. При тому, якщо сімейний лікар не буде справлятися, треба буде звертатися на консультацію до кардіолога. Андрій Іванович, яка перспектива розвитку кардіослужби в області? От, що чекає подолян? Я сподіваюся, що з тою підтримкою, яка є зараз і у владних колах, і це облдержадміністрація, обласна рада, і наш департамент охорони здоров'я, всі зараз і медична спільнота настроєна на те, щоб ми створили цей об'єднаний серйозний центр по наданню кардіологічної та кардіохірургічної допомоги. Для того, щоб людина, яка потрапляє в обласний центр, на третинний рівень, тобто найвищий, який є рівень в області, надання медичної допомоги на кардіологічному рівні в одному закладі отримала весь спектр допомоги. Від аналізу крові, закінчуючи при потребі хірургічним втручанням. І тоді ми плануємо створити такий центр на базі Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру. Власне, проведені вже роботи з проєктування, закінчується експертиза цього проєкту. І, власне, держава виділила стартові кошти на проведення реконструкції приміщення. І ми його реконструюємо, приведемо його повністю до ладу, до санітарно-гігієнічних вимог сьогодення, а не 30-річної давнини. І зможемо надавати весь спектр терапевтичної, сучасної кардіологічної та кардіохірургічної допомоги. Для того, щоб наші подоляни мали можливість, як і зараз вони мають можливість не їздити, шукати, де це, скажімо, отримати цю допомогу, але й мали можливість в одному приміщенні все це отримати. На території області. На території області, так. Прекрасні плани, я думаю, що це вдасться втілити в життя. Андрій Іванович, що ви побажали подолянам?
Я завжди бажаю людям здоров'я, тому що це саме найцінніше, що у нас є. І буде здоров'я у всіх нас, то ми будемо жити довше, ми будемо жити якісніше, наші діти будуть щасливі. Ну, я і бажаю саме цього всім нам. Андрій Іванович, ви в родині, де три покоління вже медичних працівників, які віддано працювали завжди на благо подолян. Здоров'я вам бажаю, бажаю досягти, втілити в життя всіх задуманих планів. І, безумовно, теж здоров'я і довгих років життя. Дякую вам за участь в цій програмі. Дякую. Дякую за запрошення. Шановні подоляни, дивіться наші програми. Вони будуть завжди для вас цікаві, інформативні. І я хочу, щоб ви всі отримані знання завжди використовували. Тому що це допоможе вам, вашим близьким, рідним і просто випадковим людям зберегти життя, здоров'я і довго ще прожити і працювати. До нових зустрічей!